Спочатку змагання в підгрупах, потім стінка на стінку, знову в підгрупах, знову стінка на стінку. І ось фінальний ужгородський тур за підсумками чотирьох попередніх. Саме так відбувалися баталії чемпіонату Закарпаття з гандболу серед дівчат 2011-2012 років народження. Турнір має вагоме значення у підготовці спортсменок. Звичайно, ми різнобічно розвиваємо цих дітей, але, на мою думку, в першу чергу ми повинні привити любов до спорту цим дітям. А після цього, звичайно, закладається база, формуємо техніку, тактику, готуємо дітей до лав школи Олімпійського резерву, які, надіємося, в майбутньому можуть очолювати не тільки клуби, а ще й національну збірну України. А поки дівчата гартуються в обласних змаганнях, на турнір заявилися команди з Ужгорода, Тячева, Солотвина, Хуста, Великого Березного та Берегова. Найуспішніше себе зарекомендували гандболістки з команди «СДЮшор-1 Ужгород». Господарки посіли перше місце. Ми думаємо, ми посягли перше місце, тому що ми граємо командно, підтримуємо один одного, допомагаємо в захисті та й граємо командно в атаці. Все запам'яталося дуже класно, цей процес гри, це дуже подобається, захоплює. Ми стараємося відвідувати більше тренувань, щоб досягати більших успіхів, нам ці перемоги дуже важливі. На другому місці фінішувала «СДЮшор-2 Ужгород». Чільну трійку призерів доповнила команда «ДЮШ-2» із Тячева. Вона поступилася срібним призеркам в очній зустрічі лише чотирма м'ячами.